Моє псевдоревізор. Я військовослужбовець Державної прикордонної служби. Проходжу службу в підрозділі повітряної розвідки. Це найпопулярніший, відповідно, дрон, який використовується аеророзвідниками по всій території України. Mavic 3. Ці маленькі друзі виявляють техніку, яка коштує мільйони гривень. І завдяки їм, навіть в випадку, якщо вони втрачаються, це набагато дешевше, ніж коштує та техніка, яку вони допомагають знищувати. Хлопці наші, які попали певною мірою в оточення і, відповідно, завдяки дронам, не маючи можливості підійти туди технікою, було здійснено скиди боєприпасів, встановлювалися безпосереднє місце знаходження ворожих сил, куди завдавалися мінометні постріли. І це дало змогу нашим хлопцям вижити. А ворог був знищений. Впевнений, що кожен з нас чекає перемоги. І після перемоги ми повернемося до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх дружин та батьків.